Це кадри з чемпіонату України з паралегкої атлетики, який відбувався в Луцьку наприкінці червня. Тернопільський параатлет Павло Шаблій змагався у двох дисциплінах – метанні диска і булави. В обох здобув золото. Чоловік розповідає, з метання диска встановив світовий рекорд, проте його не визнають на міжнародному рівні. В цьому році ми метнули диск на 13 метрів 19 сантиметрів. Прошлого року у мене були чуть кращі результати – 14 метрів 10 сантиметрів і 9 сантиметрів. Так. Це рахується рекордом світу в моєму класі. Тренер Павла Іван Салук каже, є кілька причин, чому рекорд із метання диска, який встановив Павло, не визнають у світі. Якщо спостерігати за паралімпійським рекордом, який був встановлений у 2021 році в Токіо, він дорівнював 12 метрів 74 сантиметри. Він був встановлений на Олімпійському стадіоні в Токіо. Ну, судячи з результатів, які показав Павло, це є неофіційний рекорд світу, але з багатьох причин він не може бути ратифікований. Перша причина – це, що, мабуть, основна, що війна. Друга – це відсутність сертифікованого стадіону. От. І третя – це міжнародні судді, які б могли це все зафіксувати. Україна зараз в паралімпійській атлетиці, я навіть не можу сказати, хто був в міжнародних суддях, от, хто має таку категорію, як міжнародний суддя з паралегкої атлетики. От, у нас, мабуть, з легкої атлетики один-двоє суддів, які мають міжнародну категорію, решта всі мають національну категорію. Ми відправили інформаційний запит до Національного комітету спорту інвалідів України, щоб з'ясувати, чи можуть здобуток спортсмена визнати рекордом на міжнародному рівні. Генеральна секретарка комітету Олена Зайцева відповіла, що під час змагань з паралегкої атлетики не було перевірки на допінг, а також регламент змагань не передбачав фіксації світових та регіональних рекордів, тому це неможливо. З 2021 року на чемпіонатах України з паралегкої атлетики Павло здобув 7 золотих медалей. Розповідає, в кріслі колісному він пересувається через травму, яку отримав у 16 років. Пішли купатися з друзями, нирнув. І виходить так, що чуть-чуть не вдало нирнув і отримав травму шиї. Шийних позвонків, а саме 4, 5, 6 позвонки. Зробили операцію, оперували, потім довгий період реабілітації. І в мене завжди взагалі руки не працювали, я сидіти не міг. І от також я любив завжди займатися спортом, я займався і боротьбою, і футболом, легкою атлетикою, багато чим до травми займався. Тому, мабуть, це мене натхнуло займатися вже після того, як я отримав травму. Ось це перші золоті медалі, які Павло здобув на чемпіонаті України з паралегкої атлетики. Ці три для мене самі особливі, тому що вони самі перші, це мої перші змагання на чемпіонаті України з паралегкої атлетики, який проводився у Бахмуті у 2021 році. І це також мої перші медалі, тому я думаю, вони для мене самі найважливіші і вони мене мотивують вигравати більше. Про цілі, які ставить перед собою чоловік, каже. Звісно, хочеться показати найкращий результат, зайняти якесь перше місце, виграти параолімпіаду, але як буде, так буде. Я вірю, що все може бути, просто хотіти і йти до цього, тренуватися, ще раз тренуватися. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.